Так, на екрані тепловізора виглядає стіна отепленого будинку. Вона не пускає холод до квартири та зберігає тепло всередині. А це прилад фіксує випадок, коли будинок гріє вулицю. Він повністю червоний. Через стіни утепленого і неутепленого дому різниця може доходити до 3 разів по теплопотері. Однією теплоізоляцією фасаду не обійтись. Керівник ОСББ з досвідом утеплення каже, потрібен комплексний підхід. Для максимального ефекту слід замінити вікна, дах та встановити автоматичні системи обігріву будинку. Справа варта заходу. Про це свідчать рахунки у комунальних платіжках. В неї виставлена, яка потрібна температура в квартирі, наприклад, 22 градуси. Все міряє таким чином, економиться тепло. Якщо на вулиці плюс 10, то воно закриється. На утеплення мешканці зібрали 1,5 мільйона гривень. Від 3 до 20 тисяч з кожного. Але долучилися не всі. Робити хотіли, але не хотіли вкладати кошти. Ну, на даний момент 10% таких мешканців є. Допомогти людям утеплитися взялася держава. Повертає від 30 до 70% вартості матеріалів. Більше компенсують тим ОСББ, де більше отримувачів субсидій. У Вінниці ж утеплятися ще вигідніше. Місто також підтримує цей напрямок і компенсує в розмірі 30% від загальної вартості проекту з енергозбереження. Тобто компенсує відразу ж на ОСББ. Програма теплих кредитів діятиме і в наступному році. Ми вже домовилися в наступному бюджеті 2016 року. Ми закладаємо 794 мільйони також на компенсацію тих кредитів, які є. Також в уряді планують до кінця 2016 року встановити лічильники обліку теплової енергії у 75% багатоповерхівок. Нині ними обладнані менше половини будинків. Ірина Кравченко, новини телеканал Віта.